Українські біатлоністки завоювали срібло в жіночій естафеті на етапі Кубку світу в Австрії. Дівчата поступилися лише німкеням. На третє місце відсунули французок. Українська команда вперше після Олімпіади в Сочі виступила в золотому складі. На старт вийшли сестри Валя та Віта Семеренко, Юлія Джима та Олена Підгрушна. Наші хлопці в естафеті напередодні були шостими.